Сутичка в гуртожитку наробила галасу в Ужгороді. Суперечка мало не переросла у бійку між студентами та переселенцями із Маріуполя. Завадили поліціянти, які прибули на виклик. Патрульні поліцейські, приїхавши на місце події, бо вже склали адмінпротокол на порушника за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення у зв'язку з тим, що порушник здійснював порушення громадського порядку, дрібне хуліганство, а також нецензурно лаявся та погрожував фізичною розправою у приміщенні гуртожитку. Студенти відмовилися коментувати ситуацію, аби залишитися анонімними. А от директор гуртожитку розповів, що у студмістечку не вперше лунали погрози в бік студентів. Просте побутове непорозуміння між собою, яке потім вилилося в якісь словесні перепалки, так би мовити, з викликом поліції. Поліцію двічі викликали сюди охоронці, щоб вгамувати громадянина. У адміністрації УЖНУ запевнили, правопорушника виселили, аби випадки не повторювались. А заявник раніше прийняв рішення переїхати через погрози. Наразі ситуація в гуртожитку врегульована, студенти у безпеці.